Привіт, друзі! Надихнувшися коротенькими відео бригади Богуна, я підписаний на ваш телеканал, а саме тими, де пояснюється і демонструється шикарна робота мінометників, Орес Лютий написав нову пісню, яку, сподівається, полюблять у Збройних силах України, яка стане справжнім таким гімном, присвяченим хлопцям саме цієї військової професії. Отже, виконується вперше, надсилається пану Тарасу Березовцю для розповсюдження серед особистого составу складу бригади імені Богуна. Пісня «120-й міномет» виконується вперше. У посадці розвідгрупа заховалась тихо, не чекає, що на неї вже чекає лихо. Кажуть крили із арти, а було настроє, 120-й міномет, ти та ми з тобою. Десантура із Твірі сілась на понтони, довго річкою пливли смажені гандони. Кажуть, гради попіклі, а було настроє, 120-й міномет, ти та ми з тобою. Саулу пицька поніру накриває наших, раптом що-то різко садить сау на парашу. Кажуть, украв вертольот, а було настроє, 120-й міномет, ти та ми з тобою. Танки за надписом горить, діди воєвалі, башта дригом до гори, мілкі деталі. Кажуть, йобнув самоліт, а було настроє, 120-й міномет, ти там і з тобою. Генерала із Москви у бліндаж сховали, боронили як могли, та не врятували. Кажуть, Хаймерс прилетів, а було настроє, 120-й міномет, ти та ми з тобою. Я вам пісню заспівав про святую трійцю, ЗСУшника Сашка, Колю із поліції, про айтішника Серегу у військовій формі. Розрахунок міномета на автоплатформі. Розрахунок міномета на автоплатформі. Спеціально для бригади Богуна Орест Лютий. Слава Україні! Разом до перемоги!